пружини натягнуті на максимум. Ось зерно лежить. Так, всім доброго дня. Знаходимось на полі, де був зібраний ріпак. Зараз сіємо пшеницю. Завдяки сівалці Аверсагра технологія на утіл продовжується в нашому господарстві. Ріпак посіяний в стерню. Як бачимо, стара стерня ще на полі залишилась. Ріпачок, палка суха, ламається. Нічого з нею робити не потрібно. Є тільки одна проблема. Дуже й дуже сухо. Цей ріг прям як в пустині в Сахарі. Навіть бур'ян толком не міг рости. Особливо не прийшлось з ними боротися. Сівалка працює дуже гарно, але головне, що на даному посіві прийшлось виставити максимальні настройки. Що я хочу сказати, пружини натягнуті на максимум, так як земля досить тверда. Прикочуючі колеса теж поставили на максимум. Задача витримати глибину для того, щоб не було сходів, які змогли б спровоцируватися легким дощем. Задача стоїть наступна. Щоб те зерно, яке ми зараз вложимо в ґрунт, щоб воно спровоцировалось тільки тоді, коли пройде нормальний дощ. Як бачимо, розгортачі ряда трішечки зрихляють і убирають нам верхній шар. Зараз спробуємо поритися, знайти зерно і зрозуміти, на яку глибину ми реально працюємо. Бачу, вже перше зерно їсть.
А доброго вже наші бачу, карбомідік. А от і наше зерно. Тут уже вигріб. Зараз попробуємо трішки далі. Ось зерно лежить. Глибина посіва 3-3,5 сантиметри. Задачі глибоко сіять ми не бачимо, але й не бачимо мілко сіяти, щоб мілкий дощ, повторюсь, не спровокував наші всходи. Або щоб зерно не проклюнулося і не засохло потім. Сіємо з різними нормами від 3 мільйонів до 4,5. Так, ось така мульча, яку сівалка досить добре прорізає. Зараз спробуємо глянути, чи за ворачує стерню. Так, от зерно наше лежить, бачу. Один, два. Ну, такої стерні, щоб загнутої, нема, ну тут все сухо, я ж кажу. Дуже довго вже не було дощів. Ще навіть корінь ріпака не являється проблемою. Ось наше зерно. На даному етапі ми повністю задоволені посівом. Залишилось тільки, щоб пішов дощ. Ось такий виходить фон посіяного. Земелька зверху трошечки взрихлена, рештки на поверхні. Ось межа наша. І переходимо де посіву ще не було. Так, всім гарного настрою, до побачення.